Шановні друзі, шановні жінки, зараз дуже складні часи в нашій країні, і незважаючи на це, життя продовжується. Дуже часто мене запитують про контрацепцію, як бути в ці часи, якщо ви потрапили в ситуацію гарячого військового конфлікту, якщо ви вимушені переміщуватися країною або виїжджати за кордон, як бути з контрацепцією. Тому мета цього відео – дуже коротко розповісти про контрацепцію, як оптимально поводити себе з методами контрацепції в ці часи. Ну, перше, презервативи залишаються методом такої контрацепції, який ви можете використовувати у будь-який час самостійно, та який єдиний метод контрацепції, який володіє здатністю знижувати ймовірності інфікуватися захворюваннями, що передаються статевим шляхом, тому завжди раджу мати при собі презервативи на всяк випадок, нехай вони будуть, навіть якщо ви не використовуєте цей метод контрацепції, тим більше, що під час війни презервативи знайшли своє використання і в багатьох інших сферах нашого життя можна там зберігати документи, гроші, використовувати їх як бар'єр від вологи і так далі. Тобто презервативи зараз використовуємо навіть в аптечці просто сімейній, не стільки для контрацепції, але і для контрацепції, якщо немає змоги використати інший метод, завжди у вас буде можливість використовувати цей резервний варіант. Другий варіант. Хочу нагадати про те, що різні ситуації відбуваються, окуповані території, російські насильники, не дай Бог, але є жінки, які постраждали. Є можливість, і одна із проблем, це психологічна велика проблема, це проблема зараження інфекціями, але ще є проблема небажаної вагітності, тому якщо, не дай Бог, але трапилось таке, можна використовувати посткаїтальну так звану екстрену контрацепцію, яка діє протягом 3 діб для препарата Левоноргестрел, 1,5 міліграма, є препарати у нас в аптеках, і до 5 діб препарат Уліпристал ацетат, спеціальні препарати, зараз є на ринку, навіть безкоштовно видаємо ці препарати, у нас у клініці ми безкоштовно видаємо. Майте таке при собі, нехай ніколи не знадобиться, але якщо ви маєте при собі, ви принаймні зможете захистити себе від небажаної вагітності, навіть в найгіршому випадку в вашому житті. Якщо ви використовуєте оральну контрацепцію, якщо ви вперше використовуєте оральну контрацепцію, то все ж таки рекомендую порадитися з лікарями. І зараз більшість світових організацій, це все почалося ще з епохи ковіда, вони підтримують онлайн-консультацію, тобто навіть онлайн-консультації у більшості випадків достатні для того, щоб вам призначили оральну контрацепцію. Найчастіше у мирний час ми рекомендували починати пити таблетки з першого дня менструального цикла для того, щоб виключити таким чином вагітність. Але зараз у військовий час рекомендується починати, як тільки вам призначили, якщо ви впевнені, що у вас немає вагітності. Тобто зробили тест на вагітність або просто не було у вас статевого життя. І починайте там з будь-якого, з 15-го дня, бо з будь-якого дня зараз можна починати використовувати оральну контрацепцію. За умови, що 7-10 днів після початку першої упаковки ви будете використовувати додатковий метод контрацепції або утримуватись від статевого життя. Це дуже важливо. Я раджу купити не менше 3-4 упаковок, тому що можуть бути логістичні проблеми, перебої з постачанням саме того контрацептиву, який вам було призначено. Якщо ви виїжджаєте за кордон, не так легко знайти лікаря, який випише рецепт. Про це також слід подумати заздалегідь. Тому за кордон краще взяти з собою до 6 упаковок. Я думаю, цього достатньо, тому що за цей період ви можете повернутися вже. Війна закінчиться, я в цьому впевнений. Або ви знайдете все ж таки лікаря, який випише рецепт. Але пам'ятайте про те, що в деяких випадках, в деяких країнах може не бути того препарату, який лікар вам призначив. Але частіше за все він є. Частіше за все є просто аналоги. І це легко перевірити в інтернеті, знайти по діючим речовинам нескладно. Або проконсультуватись з лікарем, хоча б з нами онлайн, у нас є така можливість.
допомогти вам і навіть це зробити безкоштовно, які в наших, якщо ви в наших соцмережах просто в коментарях напишете це запитання, ми допомагаємо. Що робити, якщо у вас на тлі використання оральних контрацептивів виникла кровотеча, щось незрозуміло, ви ще п'єте таблетки, а у вас є кров'яністі виділення. Це досить часта ситуація, особливо на мікродозованих препаратах, в яких дуже мало гормонів. Тому найбільш доцільним варіантом може бути використати 2 таблетки на день цього препарату, просто 2 таблеточки 5-7 днів. І потім знову переходити на 1 таблетку на день. Цього достатньо. Якщо ви використовуєте в безперервному режимі контрацептив, наприклад, вам призначили 63 дні ви п'єте і робите маленьку перерву, там 4-7 днів, в такому режимі ви можете робити перерву. Просто на 7 днів робите перерву і потім знову починаєте приймати. Але краще все ж таки по 2 таблеточки на добу приймати 7 днів. Не дуже корисним для здоров'я буде відміняти контрацептив там на місяць, на 2, на 3 і потім знову починати приймати. Тому, знову ж таки, дбайте про те, що з собою потрібно мати певний запас орального контрацептиву, щоб такого не відбувалося. Тобто безперервний прийом – це більш корисно для вашого здоров'я. Особливо в такий складний час, коли часто бувають на тлі психологічних навантажень затримки і порушення менструального циклу. Тому оральна контрацепція – це не тільки захист, але і лікування таких функціональних порушень. Далі, спіралі внутрішньоматкові – це дуже хороший метод контрацепції. Якщо у вас є можливість поставити зараз спіраль, ви в безпечному місці, є доступ до гінеколога, то це непоганий варіант. Пам'ятайте, що спіраль – це дуже надійний метод контрацепції, але він не захищає також, як і таблетки, від інфекцій, що передаються статевим шляхом, тому презервативи все одно повинні бути в вашій аптечці, незважаючи на те, який метод контрацепції ви використовуєте. Спіраль буде надійним та дуже ефективним методом, оскільки спіраль не залежить від ваших помилок можливих в використанні методів контрацепції. Таблетку ви можете пропустити, наприклад, спіраль ви не пропустите. До речі, ще додам до таблеток. Використовуйте, у наш час ми трошечки можемо бути розсіяними. Концентрація уваги нашої, вона зменшується. Тому використовуйте мобільні додатки, будильники заводьте, щоб не пропускати черговий прийом таблеток. Якщо у вас відбувся пропуск таблетки, скеровуйтесь інструкцією до препарату, тому що наші подальші поради, вони залежать від того, який препарат ви п'єте, який день упаковки зараз і який час пройшов з моменту, коли ви забули чергову таблеточку. Тому зараз не дам універсальну пораду, в більшості випадків це вирішується дуже легко, але поради трошечки різняться в залежності від цих параметрів, про які я згадав. Я сподіваюся, що це відео було корисним, завжди на варті вашого здоров'я. Пишіть свої запитання і з задоволенням спробую відповісти, або мої колеги спробують відповісти на них дистанційно. Слава Україні!